Вночі українці зможуть спостерігати метеоритний дощ. В ніч з 12 на 13 серпня українці зможуть побачити метеоритний дощ. Щороку він спостерігається на зоряному небі в сузір'ї Персея. Це явище виникає через те, що в період з 17 до 28 серпня Земля проходить крізь потік уламків комети Свіфта-Татпла. За даними Міжнародної метеорної організації, найбільш активна фаза триватиме за київським часом з 17.00 12 серпня до 05.30 13 серпня, повідомляє ДТ. За прогнозами астрономів, в цьому році можна буде спостерігати понад 150 метеоритів на годину. Для того, щоб спостерігати за потоком, необхідно знайти на нічному небі сузір'я Персея, яке в цей час знаходиться майже в центрі східної частини неба, трохи вище скупчення Плеяд. Спостерігати за падаючими зірками найкраще в місцях, розташованих далеко від яскравих джерел світла. За даними метеорологів, найяскравішим метеоритний потік буде за кілька годин до світанку. За народним повір'ям, коли бачиш падаючу зірку, треба встигнути загадати бажання, і воно збудеться. Раніше повідомлялось, що ввечері в понеділок, 7 серпня, в Європі, Африці, Азії і Австралії могли спостерігати часткове місячне затемнення. За матеріалами сайту news.com.